Вже у 16-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика зібрав на творчий змах у Тернополі майже 200 осіб. Ліга українських меценатів, Міністерство освіти і науки – то ініціатори і організатори конкурсу з 2007-го. В ньому можуть брати участь учні 3-11 класів, професійно-технічних училищ, вузів, курсанти вищих військових навчальних закладів, ліцеїсти, закордонні українці. Тобто молоді люди, які хочуть перевірити себе і свої знання з рідної мови. Позитив те, що це саме якраз ініціатива діаспори, і діаспора далі підтримує, і ми робимо спільну справу. І Україна не тільки тут знаходиться, в Україні, а це ми по цілому світу, це такий каленовий світ. І думаю, що якраз ці наші дітки, дорогі, вони будуть нести оцю любов, патріотизм до своєї батьківщини, до української мови. І наша Україна саме починається з таких маленьких дітей. Відрадно бачити маленьких дітей, їхніх вчителів, їхніх батьків, які переживають за таку велику справу. Ми домовилися із міським управлінням освіти, що ми будемо традиційно проводити на базі нашої школи цей конкурс. Ми на Куїнстеу проявили, то вже третій конкурс у нас. Нас воно дуже тішить, ми цим пишаємося, тому що він нам трошки, навіть таке, додає такого національного теплого дихання. На конкурс приїхали переможці районних змагів, діти з усієї області. За них вболівали батьки і вчителі. Конкурс для дітей – це є, в першу чергу, творчий потенціал і творчий здобуток для того, що вони працюють активно і прагнуть чогось досягнути. Ми даємо їм можливість в цьому розвиватися. Свою ученицю Онисків Катерину, дівчинку 4 класу, яка того року зайняла призове місце, третє місце. Ну і я надію, що цього року дитина також хоча б війде в першу десятку. Конкурс української мови імені Петра Яцика популярний, авторитетний, тому всі учасники з хвилюванням приступали до виконання завдань, звичайно, очікуючи відмінних результатів. Я знаю українську мову, я зайняла перше місце на районному конкурсі, я приїхала на обласний. Що тобі більше подобається, українська література чи мова? Мова. Пишеш вірші? Так. Прочитай свої, пам'ятаєш? Так. Сонечко, сонечко, жовте і ясне, виглянь у віконечко, хай воно цвіте, хай радіють діти, радістю сповиті, хай радіє вся земля, сонце, сонечко, ура! Я приїхала зі Збаржа, і щоб взяти участь, спробувати свої сили в цьому конкурсі. Я перший раз. Я з села Великий Глибочок Тернопільського району. Я вже не перший раз беру участь в конкурсі Яцика районного рівня і вперше обласного. Я приїхав з міста Чорткова. Ну і я вважаю, що цей конкурс, ну, можливо, навіть олімпіади з української мови, вона є найлегшою, тому що, ну, знання з фізики чи з хімії, ми не застосовуємо їх кожен день. А мову – це те, чим ми користуємось, але, ну, і напевно, в цьому ми і робимо найбільше помилок, тому я вважаю, що її треба вивчати. Ти прийшов на конкурс, кажуть, вчителі з кубиком Рубиком. Ну, так, так. І тебе ж такий затертий, то все конкурси Яцика? Ну, не тільки конкурси. Я кожен день намагаюся. Ну, він мене заспокоює. Це в нас проходив вже обласний етап, до того вже районні і міські етапи відбулися. Сьогодні у нас за попередніми списками мають бути присутні 207 учнів загальноосвітніх навчальних закладів та студентів вищих навчальних закладів. Як зазвичай, це наш 16-й міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна і на початку 21-го століття. Ліна Костенко. Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Франсуа Вольтер.